так продовжу я своє відео, просто пам'ять забита була, я не від той, і мене перервало відео. Зараз пройдуся повністю. Це я на третьому ряді. У нас такі чері є 20 гривень. Малесенькі, добрі, по 20 такі малесенькі. Нормально. Да, третій ряд. Аделія. Аделія. 3 гривні, щоб отдати. Непоганий, свіженька перша виборка. Кому треба, будь ласка. Такі 23, так? Да? Розові. А чорний по чому? Міленький. 20 просить. 20 просить. Такі баклажан свіженькі. 6 забрати. Красаві, бачите. І тут баклажан 6 гривень. Ще хочу сказати, з двох сторін пробок немає. На базарі трошки пустувато, не скажу, що забитий базар. Бачу, що є. Є покупець ходи, бігає, чимало є. Зараз ще площадку, потім пізніше покажу вам. І кабачок по чому хочете? 4 гривні. На удачу чи просите? Просите, так, да, добре. Вега 25-ка, 4,50. А в тебе була чи то остання? Це що осталось? Це що осталось? Так, більше половини здав. О, більше половини вже здав, бачите? Зрозумів. А бака така 4,50. А місця потім 2 гривні. Такі гарні 17 гривень. Такі 25. Такі перець потім 30. І жовтий теж 30. Три на удачу такі. Третій ряд від лісової. Такі чорний принц, бачите, гарнесенький, 20 гривень. Третій ряд такі гарні, 7 гривень. По 9 пікіночка сьогодні, 10-9 така ціна. А ну, можна? Оце маринадний, кажуть, що маринується, 25, а як називається? О, чесно не скажу, Тьошин сорт. Тьошин сорт, добре. Хороший, товстостенний. Я зрозумів, то, що на маринад, бачите, там такі ось. Класний, 25. Нет. Чого? Огірочок, 12 гривень. Красавець. І його мало. По ряду прийшовся перша машина. А там подивлюся. 30-ка вега, 3 гривні. Хтось казав по кукурузі, я буду дивитися більше, скільки кукурузі. Ну що, друга машина кукурузи бачу. А там подивлюся, ще обійду, потім скажу. 12. Це ви торгуєте ще? 12? Ні, 11 віддають. А, 11 віддають. Це зрання, бачите? Приємний голос. Дякую. Оце, бачите, такий огірочок. Це, ну, третя машина від сили. Гарбуз, як кажуть, кашовий? Так. 6 гривень. Бачите? Ну, непоганий. Він добрий. У мене самого такий є. Кашу люблю. Ще такий красавець, 12 гривень. Капуста сьогодні 4,50, центуріон. Менше не бачив ціни, 4,50. Йду гляну далі, подивлюсь, скажу. Ось такі черики є, палітка, бачите, 25. А червоний теж 25? Ви сказали останній. Останній путем? 15. А червоні вже черів? Можна по 20. По 20. Ну, жовтий дорогчий, я зрозумів. Зрозумів. Другий ряд на удачу по 8 дадуть отакі. І плюс ще в придачу отакі здорові. Бачите, такий родив. Да. Дайкон. Красивий. Красивий, так. Да. Ну, красавець. Такого я ще й не бачив. Коротше, отдасть по 8, казав. У нього ще є трохи. Другий ряд. Другий ряд картоплю провезли, свіженьку, дуже гарно, 6,50. Це наша херсонська, правильно? Так, так. Бачите, непогана, хороша, свіженька. Другий ряд, пекінка, 8 гривень. Бачили, 10, 9, а тут трошки менше, мабуть, 8 гривень. Редиска, 8 гривень. Одна в одну. А сорт який в тебе? Аделька? Моя любима Аделька. 15-12. Червоно качана 15-12. І кашовий? 4 гривні. 4 на удачу? Так, на удачу. От її агресор 4,50. Так, питали за
редьку. Я сьогодні якраз прийшов, отака чорна 10, а така Вова, називається кавунка, 12 гривень. Просто ви питали, от сьогодні я побачив і показав вам. Бачите, кавунка яка, оце так називається вона, бо всередині червона, це теж редька і чорна, всередині біла. На другому рядку я попав, кажуть, Штутгарт. Самі обирали, кажуть, збирали? Самі обирали. Да. Ми можемо вам і більше перебрати. Більше кажуть, що може. Є зараз Штутгарт. Я вам просто кажу, це реклама. Це реклама, другий ряд. Хто хоче, будь ласка. Так, ви скажіть ціну. Отака крупніша скільки? Ось це 30. 30 кіло. Така. Це 50. 50. І сама мільша? 60. 60 гривень. Кажуть, в них є більша. Ну, якщо... У нас где-то мы важили. А ви частенько тут, тут буваєте? Ви самі куди? Я можу телефон дати. Добре, телефон дасте. Я потім підійду, запишу знизу, хто інтересується. Бо мене питали за якраз за таким. Мене хорошо, питали. Хорошо. Я підійду потім, я просто відео знімаю. За ромашку хочуть всім. Другий ряд, селера 8 гривень. Кому треба, будь ласка. Це другий від Вісової. Такі асорті розові з червоним, бачу. 20 гривень, теж другий ряд. Такі гарні. Польот червоний, 20 гривень. Попроси. 8 просять, кажуть, за 7 дають. І селера в тебе по чому? 12. 12. Така рев'єра 6,50. Такі 6, такі 7. Це алмаз, а це дістан. Бачите різницю? Це трохи менше, а цей такі гарні, бачите, більші. І ціна різниця. Це другий ряд від Лісової. Зрозумів. 40 гривень петрушка. І теж в другому ряді кроп 40 гривень. Петрушка, кроп 40 гривень. Є Альба. Альба є. Альба. Альба є. І це, і Бікбой. Бікбой. Альба ранній сорт. Так. Да. Він Альба, одне слово, Альба альбінос. Білий, понял. Світлий. Зрозумів. Вона така малинова, продовговата, ага. Вкусна. Зрозумів. Вона світла. А Бікбой вишньовий, темний, більш округлий. Трохи пізніше. Трохи пізніше. Ну, поняв. Зрозумів. Большой? Поняв. Зрозумів. А це ще хотів сказати, ціна одного куста? 3 гривні. Це у вас копанка? Годічка. Копанка, годічка. А купляли по 7 гривень касета. Я в курсі діл. Що воно стоїть? Да. 3 гривні копанка, непогані кусти, ну годічна копанка, не та, що приїжджалися. Ми тільки осінню, тої осінню насадили, ми ж не можемо копати, ми собі її в рядах. Зрозумів. Є другий ряд. Другий ряд, кому треба, будь ласка. Кінза? 35. Салат? 70. Петрушка? І? Укроп? Теж 50, да? Укропчик ні, 40-35. Базилік 50, а це у вас є? М'ята. М'ята, м'ята мене питали, 80 гривень. Мене питали за м'яту, 80 гривень. Будь ласка. І шавель? Шавель 40. 40. Зонтики 25, сельдерея, листя 20 гривень. І такі гарні. Цибуля така гарна, зелена, перо 80 гривень. Такий базилік 40 кіло. 40 кіло. Бачите, такі гарні. Показала жіночка, 40 гривень такі. Це другий ряд по прямі, зразу з краю йде зелень. Ай, пахне. А скільки цей? 40. І салат? 70. І цибуля у вас по чому така? 80, ясно. Просто покажу, яке все зелене, красиве. Бачите? Бачите? Бачите, красаві. Це все. Все дають. Зелень тут така гарна. Ціна така. 40-50. Хочуть не вредно. Та-та-та. Хочуть 12, но... Красиві, ну він красивий, свіженький, тільки що зірвали, бачите, так, тільки дивіться. Тільки що зірвали. Пахне. Ну, попадається мілкий. Ну, то мілкий. Ну, зато він твердючий. Ну, оце мілкий називається, його якраз начинять, так, кому знаєте, треба. Так, ви знаєте, який він твердий. Я б гоняв. Сладкий. А сорт, якщо ви кажете, твердий сорт? Це сорт
це Данай. Данай. Це ну, 80-го, не дарить. Зрозумів, поняли, Данай. Данай. Ну, такі гарні, 10 гривень. Ні. Це перший ряд. Коментарі для телевізіння. Як їх баклажан називають? Перший ряд дайкон. 8 і така картопля. Хочуть хлопці 5 гривень на удачу, щоб забрати. Це перший ряд від Вісової. Кому треба, будь ласка. Тут Селеста 9 гривень. Перший ряд від Вісової. Це друга машина. Друга машина. Редискою. Такі 10 гривень. Перший ряд від Вісової. Питали мене в мішках, отакі гарненькі, 5,50, перший ряд від Вісової. Будь ласка, кому треба, беремо. А такі файні хлопці в мене тут приїхали, вони весною теж продають бульбу. І зараз привезли Red Scarlet, непогана, бачите. Вона розвариста, хороша бульба. Да. Це перший ряд від Вісової. Отака газелька, вроді, да? Газелечкою. Кому треба, будь ласка, беремо. Не пошкодуєте, вона чистенька, сухенька, не гнила. Бачите, от такі. Такі 6, такі 10, такі 15. Це перший ряд від Вісової. Забирайте. Це на другому ряді знайшов тільки одну машину. Так, бо якщо чесно, зараз поки немає цей аспона взагалі не бачив. Отаку сливку 9 гривень. Буду ще ходити, якщо побачу, я вам покажу. Там земляки хочуть приїхати, купити. Круглого, ну круглого я не бачу. 9 гривень. Це одна машина. Перший ряд від Вісової. Тоже перший ряд. Привезли таку слов'яночку гарну, красиву. І скільки ти хочеш за неї? 6,50. 6,50. Ну, слов'янка красива, бачите? Вона добра і жарить, і варить. На їдженні слов'янка бомба. Ой, мені казали бомба не казати. Сонечко. Бонус такий 3,20. Ціни є різні, правда. Від сорту і від якості цибульки. А така маленька в тебе от камілка? 2,20. 2,20. От така мілка 2,20. Свіженька. Питали за редьку чорну. Чорна редька 10 гривень. Це друга машина. Так що є у нас. Ви питали, я кажу. Приїжджаємо, беремо. Перший ряд. А кабачок такий? Кабак? Чи гарбуз? Шесть. Що, ромашка, що гітара? Так, добре, дякую. Морква 4,50. Брокулі 20 красиве. Третій ряд, ну красиве. Дуже красиве брокулі, кому треба. Будь ласка, приїжджаємо, беремо. Третій ряд. Купанський. Дивіться, яка красавиця. Отлічно. Не потовставша, ні нічого. Свіженька зірвана. Двадцятка. Це із дата експорту. В25-ка свіженька, тільки що привезли. 5,50. А тобі треба, давай я тобі. Так красиво. Покажи. За скільки? 8. Третій ряд. Купанський. Ти говорив такий часник, по чому? 50. 40. А не скажи, який цей сорт? Козак. Козак? То не знаю. Козак, ясно. І ще є дядька, цілий мішок коріандра. Бачите, пахнюче таке, до м'яса, до риби. І скільки у вас по кілограмам? 50 гривень кілограм. Коріандр 50 гривень кілограм. Це я перший раз бачу таке. 10 стоять. Цукіні, ну це стоять, а по трояку здали сьогодні кабачок. Кабачок по три я теж бачив, що здавали. Дехто 4 просив, то все стоять, щоб на удачу. Свіжий, гарний. Є аспон 9 по 8,50 на удачу. Це сьогодні зрання, ну це небагато. Земеля той, що хоче завтра взяти аспона, півтони. Їдеш, є і можна з поля здати, тільки з поля вони все ж таки хочуть 8 гривень, а тут 8,50, він непоганий, бачите, такий як ти хотів, круглий, ну каже, що є, на полі є, будь ласка, бачите,
подивимося, договоримося, я знаю, де це поле, якщо треба буде тут, не буде, то візьмеш там. Ну, щоб їздити далеко, краще взяти тут. Помідор непоганий. Це одна машина, яку я надибав. Малина така гарна, 50 гривень. Це небагато. Це небагато привозять, ну, 50 гривень. Так. Ну, ціна така. На цьому я закінчую своє відео. Перейду на ягоди туди конкретно. А зараз це я вилажу. Ставимо Ярику лайк. До побачення. Всім здоров'я.